Буквально щойно стало відомо від Херсонської обласної військової адміністрації про те, що окупанти, по суті, вчинили теракт щодо нашого багатостраждального прифронтового міста Херсон. Вони обстріляли вокзал і рухомий склад потягів у цьому нашому обласному центрі. По суті, я не знаю, можливо, виливаючи злість за те, що вони зазнають значних невдач і знищення їхнього великодесантного корабля, і знищення їхньої авіації, в тому числі на Херсонщині. Отже, заява обласної військової адміністрації Херсонщини звучить так, що в результаті обстрілу Херсона пошкоджено вокзал і рухомий склад Укрзалізниці. Наразі відомо про декількох поранених працівників, пасажири перебувають донині в укритті. Як заявляється, що зараз в Укрзалізниці наші колеги-журналісти вже взяли коментарі і кажуть, що план наступний. Очікується стабілізація ситуації навколо вокзалу, пересаджують людей в автобуси, везуть далі до Миколаєва і згодом уже будуть за допомогою резервних вагонів відправляти понад 100 пасажирів у тому напрямку, якому би мали вони їхати, якби не було завдано цього терористичного удару. Ситуація, як зазначають в Укрзалізниці, контрольована, залізничники готові продовжувати рух. І, власне, ну от маємо таку неприємність. Щодо жертв, поки що інформації наразі немає. Херсон обстрілюють з усіх різноманітних, направду, систем озброєння. Очевидно, йдеться про артилерійські системи. Навіть російські воєнкори в себе доволі цинічно на телеграм-каналах повідомляють, що Херсон – серія мощних взривів, і публікують відповідну інформацію. Крім цього, не лише артилерійські удари, але й є припущення, що це попередньо спрацювали російські «Іскандери», ракетний удар, власне, по залізничному вокзалу. Ніяке це не відпрацювання, як пишуть російські воєнкори, по позиціях Збройних сил України. Це суто терористичний акт. Я вам пропоную послухати слова президента у вечірньому зверненні, що він сказав з приводу цієї події. Нам була доповідь щодо обстрілу Херсону. Російський удар по залізничному вокзалу, евакуаційний поїзд. Всі служби зараз на місці. Кількість убитих і постраждалих наразі встановлюється. На місці було багато цивільних. Усі оновлення, інформації будуть представлені відповідними службами. Знаєте, це дуже боляче бачити, коли росіяни, тим паче по евакуаційних потягах, гатять. Я пригадую ситуацію на початку війни. Пам'ятаєте, коли так само російський «Іскандер» по Краматорську прилетів, це була одна з наймасовіших втрат одномоментних у цивільному населенні після російського удару. Звісно, це не порівняти із Маріупольським драмтеатром, цифри якого, втрат якого ми досі ще не знаємо, і дізнаємося, напевно, що після війни, якщо це все буде взагалі доступно. Але це черговий акт, який зараз окупанти вчинили, нагадую, Тоні, завершуючи з повідомленням цієї неприємної інформації, але по Херсону сьогодні ввечері, 26 грудня, окупанти завдали удару, за повідомленням Херсонської обласної військової адміністрації, близько 100 людей відтак застрягли, вони перебувають в укритті, їх везуть до Миколаєва, щоб доправити далі у ті місця, в які вони рухалися, але більше інформації наразі немає, думаю, що воно буде з'являтися згодом, тому залишайтеся з нами, будемо повідомляти. Нагадую, що ви на Фабриці новин.